5 років з дня заснування 198-го навчального центру військово-морських сил України. Та собака – порода хаскі, що вчиться рятувати людей на воді. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! П'ять років з дня заснування 198-го навчального центру військово-морських сил України відзначили у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. В залі військові та ветерани. Зі сцени привітання від командування. Прошу всіх встати. Прапори внести. Капітан другого рангу Олексій Ярмоленко розповідає, за яких обставин утворився 198-й навчальний центр у Миколаєві. 4 квітня, після відомих подій, 4 квітня 2014 року особовий склад в кількості 30 військовослужбовців прибув на материкову частину України і прибув непосередньо за адресою Велика Морська, 14. Де і потім сформувався 198-й навчальний центр. В центрі готують різнофахових бійців. Перебуваю в 198-му навчальному центрі. Планую йти на контракт в місто Очаків на корабель Переяслів. Зараз вивчаю професію по фаху гідроакустика. Гідроакустика займає 70% на кораблі. Будемо прослуховувати підвод, що під водою знаходиться, що над водою. На сцені під акомпанемент оркестру відбулось нагородження. Програму вели артисти театру. На літньому майданчику програма для дітей. Це розважальна програма з бульбашками, це більш святкування таке різноманіття, завершення літніх канікул для діточок, але більшою частиною є урочистість, яка відбувається в нашому головному залі театру. І дуже поважно і для нас, саме для нашого театру, саме в цей день долучитися до святкових заходів цієї частини. Сестренка маленькая у меня, ей 3 годика. Анюта, что тебе тут понравилось? Миньон. За 5 років в 198-му навчальному центрі навчалося понад 11 тисяч військових. Звідти їх розподіляють по інших підрозділах та частинах військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Пляжні рятувальники з Миколаєва Олександр та Ірина Колтунюки вчать свою собаку породу хаскі рятувати людей на воді. Давай, лежать, лежать. Молодець, сидіть. Ані, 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 давай, сидіть. Іди сюди, сидіть, сидіть, сидіть. Дай лапу. Це Аймі. В перекладі з японської її ім'я означає «прекрасна любов». Їй 1 рік. Власники собак Олександр та Ірина Колтунюки щосезону працюють на пляжі у Рибаківці рятувальниками та здають в оренду водну техніку. Цьогоріч собаку взяли з собою. У нас не було в планах, щоб вона була там рятувальником. Ні, такого у нас не було. Просто так, ну гралися, не знаю, приїхали у цьому році, їй вже рік. Гралися, от там Аймі допоможи, допоможи, і вона бігла, бігла допомагати, в першу чергу рятувати свою хазяйку, своїх членів родини. У Аймі є власний рятувальний жилет. Вона не боїться їздити на водному мотоциклі та іншій водній техніці. Від'їжджаємо на 4 кілометри від берегу до острову Березань. Власники моделюють ситуацію. Ірина починає тонути, бурсається в воді і кличе на допомогу. Ані! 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 Що мені? Ані! Завдяки спеціальному повідку собака тягне жінку по воді. Ірина врятована. В неї на рятувальному жилеті пристігнутий поводок,
ну, щоб для того, щоб не хапатися за саму собаку, а для того, щоб вхопитися за сам поводок, щоб собака мала можливість гребсти і тягнути за собою людину. Олександр Колотонюк говорить, Аймі гарна помічниця в роботі рятувальника. Розповів про характер улюблениці. Вона взагалі шибутна. Вона взагалі активна дуже, як будь-яка хаскі. Десь шкоду любить робити. У неї ще вік такий, їй тільки один рік. З нею не нудно. Ім'я їй давала дружина, вона шукала. У неї ім'я зі змістом. В перекладі це прекрасна любов. Як каже дружина, ця собака – мрія усього мого життя. Поки що Аймі реагує на крики про допомогу лише своїх власників та їхніх друзів. Проте, по закінченню пляжного сезону, Ірина та Олександр Колотонюки планують звернутися за допомогою до кінолога та покращити навички собаки. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» зіграв матч п'ятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги. На стадіоні у парку Перемоги підопічні Юрія Чауса приймали дебютанта дивізіону ВПК «Агро» з Дніпропетровської області. Матч розпочався з активних дій у виконанні гостей. На четвертій хвилині команда з Магдалинівського району Дніпропетровської області заробила штрафний удар майже на лінії карного майданчика. Стандарт виконав екс-гравець МФК «Миколаїв» Сергій Олександров. Півзахисник пробивав воротарський кут, але м'яч влучив у стійку. За 6 хвилин гості створили ще один момент. Півзахисник Іван Будняк вже обіграв голкіпера господарів Микиту Крюкова, але м'яч з лінії вибив захисник. На 19-й хвилині відповіли корабели. Арбітер призначив штрафний удар у бік воріт гостей. З ударом Сергія Біневського на силу впорався голкіпер ВПК Андрій Бубінцов. На 28-й хвилині Сергій Олександров обіграв опонента і точно пробив повз Микиту Крюкова. Але взяття воріт не зарахував арбітер з Черкащини Євген Цибулько. Нулі на табло протрималися майже весь другий тайм. На 89-й хвилині господарі виконували штрафний. Олександр Толгаренко виконав навісну передачу, а Євген Зарічнюк з льоту пробив поміж ніг Андрію Бубінцову 1-0. На останній хвилині основного часу гості зуміли відігратися. Форвард Ігор Соколянський ударом з кількох метрів переграв Микиту Крюкова та встановив підсумковий рахунок 1-1. «Миколаїв-2» продовжує серію без поразок. Підопічні Юрія Чауса після 5 турів мають 9 очок та посідають 5-ту сходинку. Їх суперники набрали 10 пунктів і розмістилися на одну позицію вище. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.